Про Україну, про Росію і КНДР. Відверте інтерв'ю дав Дональд Трамп кореспондентам CBS News. Якими новинами поділився президент? Дмитро Онопченко чув його меседжі. Доброзичливих інтерв'ю у Трампа останнім часом було небагато. Преса, хіба що за винятком консервативного Fox News, налаштована вкрай критично. Але ця розмова зі знаменитою журналісткою Леслі Стал вийшла хоч і жорсткою, але все ж безконфліктною. Кореспондент ставила гострі питання, але не намагалася тиснути або загнати Трампа в пастку, за що й була нагороджена відвертістю. Я той, хто дав Україні оборонні озброєння і протитанкові комплекси. Обама цього не зробив. Ви знаєте, що він послав? Подушки і ковдри. Я зробив. А він той, хто віддав частину України. Емоційно запевняв президент, коли мова зайшла про його стосунки з Москвою. Те, що Росія могла під час виборчої кампанії грати на його боці, спростував, з Путіним сказав, поводиться досить жорстко, коли залишається тет-а-тет. Думаю, я дуже жорстко веду себе із ним. У мене була зустріч, тільки нас двоє, і це була дуже жорстка розмова, але при цьому і досить хороша. При цьому Трамп сказав, допускає і особисту причетність російського президента до резонансних отруєнь останнього часу. Меседжів у цьому інтерв'ю стільки, що стрічки новин зараз рясніють заголовками, і теми різні. Трамп не виключає відставки глави Пентагона генерала Метіса. Трамп вважає глобальні кліматичні зміни міфом і сказав, не буде витрачати трильйони доларів, щоб з ними боротися. А ще пролунали слова, які ускладнять і без того непрості стосунки Вашингтона і Брюсселя. Трамп звинуватив Європейський Союз у ворожості. Ніхто не поводиться по відношенню до нас настільки погано, наскільки це робить Європейський Союз. ЄС був створений для того, щоб скористатися нами в сфері торгівлі. Саме це вони і зробили. Але це вороже. Це не вороже. Ні, це звучить вороже. Знаєте, що вороже? Те, як вони поводяться стосовно нас. У ході розмови з'ясувалося, не все гаразд із КНДР. У президента досі немає підтвердження, що Пхеньян згорнув свою ядерну програму. Але він поки що вірить словам Кіма. Це інтерв'ю зараз б'є рекорди переглядів, а сама журналістка, коли камери вже вимкнули, вийшовши з Білого дому, зізналася, відчула, що президент любить спаринг, любить, коли йому ставлять гострі запитання, а не погоджуються і хитають головою. І саме такий її стиль розмови і дозволив почути від Дональда Трампа багато нових і цікавих меседжів, зокрема і щодо Росії і України. З Вашингтона Дмитро Онопченко, Юрій Романюк, Американське бюро телеканалу «Інтер».